Привіт, ми суперкоманда. Інфорси покажуть тобі, як діяти у небезпечних ситуаціях. Провіднику, які відомості з найближчого майбутнього? Учням Дімі та Марині загрожує небезпека. Вони близькі до того, щоб порушити головне правило провідника. Суперкоманда, всім увага! Міни можуть ховатися у руїнах, покинутих будинках або на заводах. Обходьте їх стороною. Будь уважний, проходячи через кущі або ліс. У мін можуть бути розтяжки на рівні ніг та гачки на висоті вашого плеча. Помітив подібне, не фотографуй. І не викладай фото у мережу. Відійди на безпечну відстань та телефонуй 101. Не потрапляйте мінам на гачок, діти. Урок завершено. Марино, ну що, йдеш зі мною на реальне тренування? Я такий фін придумав. Окей, подивимося, що ти вмієш. Ну і руїни, ти впевнений, що тут безпечно? Та я вже тисячу разів тут ходив, все нормально. Ну давай, показуй, що хотів. Стій, Діма! Ти чого? Так ти трохи на розтяжку не наїхав. Тут же міни всюди, ти нормальний взагалі? Треба повідомити 101. Вибач, я зараз сам їм зателефоную. Їдемо звідси та зателефонуємо з безпечного місця. Цього разу увага Марини врятувала Діму. Так, Діма порушив головне правило провідника. Вибирай безпечний шлях. Обходь покинуті будинки, розвалини і заводи. Правила суперкоманди рятують життя. Будь на зв'язку з суперкомандою. Дивись наступну серію.